Я люблю чергувати види діяльності. Ордвей Тед. Із книги Дейла Карнегі «Як завойовувати друзів та впливати на людей». Хвилювання – це звичка, і я віднедавна звільнився від цієї звички. Я вважаю, що мені це вдалося завдяки трьом речам. По-перше, я надто зайнятий, щоб піддаватися саморуйнуючому хвилюванню. У мене в житті є три основних заняття, причому кожне з них могло б само по собі вважатися повноцінною роботою. Я читаю лекції в Колумбійському університеті. Я також займаю посаду голови вченої ради у Нью-Йорку. До того ж, я маю певні обов'язки в редакції Harper & Brothers у відділі літератури з економіки і суспільних наук. Тому я постійно завантажений роботою в цих трьох організаціях і не маю часу, щоб нервуватися і смакувати свої проблеми, ходячи по замкненому колу. По-друге, я люблю чергувати види діяльності. Коли я переходжу від однієї діяльності до іншої, я повністю викидаю з голови попередні проблеми. Я думаю, що чергування видів діяльності підштовхує нас до дії і відкриває нове дихання. Завдяки цьому я не почуваюся втомленим і зберігаю свіжість розуму. По-третє, я навчив себе не думати про робочі проблеми після того, як встаю із-за письмового столу. Проблеми завжди мають місце в житті кожного. І кожна з проблем потребує розв'язання. Якщо б я хвилювався через них ще й вдома, то хвилювання б зруйнувало моє здоров'я. І разом із здоров'ям я втратив би можливість давати їм раду.